Впродовж 17-18 вересня на спортивному водоймищі «Кльове місце» Софіївського району Дніпропетровської області відбувався кубок «Fish Time» з ловлі риби фідерною снастю. Проте, кому ж дістались ці чудові нагороди, ви дізнаєтесь із нашого наступного сюжету. Тандемний марафон з фідерної риболовлі – це спроба організаторів торгової марки «Fish Time» спільно з компанією «Аквашторм» провести змагання не за класичною схемою – 5 годин, а дати спортсменам впродовж доби цілеспрямовано і від душі половити крупну рибу. Прийняти участь у кубку «Fish Time» зібралися 17 команд з Дніпропетровська, Донецька, Луганська, Броварів. У кожній команді по 2 учасники. Вперше в Україні фідерні змагання відбувалися на спортивній водоймі, орієнтованій суто для короб-фішингу. Тому учасники кубку з самого початку змагань налаштувалися на ловіння чималих трофеїв. Вранці 17 вересня спортсмени-фідерісти завдяки жеребкуванню обрали відповідні сектори ловлі. Отримавши запашну прикормку «Fish Time» і рибальське знаряддя, всі учасники кубку попрямували до своїх секторів. 2 години підготовки промайнули блискавично. І ось старт кубку. На мешканців водойми «Кльове місце» вже чекають кілограми опариша, кукурудзи, пелеців та інших смачних для риб наїдків. Відмічаються покльовки поки що некрупних коробців. Є у водоймі і непогані білі амури, які теж цікавляться наживкою. Суддівська колегія фіксує поїмки риби, зважує улови, чітко працює під час тандемного турніру. До речі, організованість кубку «Fish Time» була на висоті, що відмітили всі спортсмени і гості змагань. Крім очікуваних коробців, на фідерну снасть залюбки клювали і всюди сущі карасі, які у деяких команд склали більшість улову за вагою. Після перших 10 годин кубку вперед впевнено виходять дніпропетровські спортсмени Богдан Сорока та Олександр Таранов. Але попереду ще ціла ніч і ранок наступної доби. Ніч здивувала спортсменів різким зниженням температури – до плюс 5. Щоб не змерзнути, команди активно працюють у секторах, готують нові суміші і, звичайно ж, потрохи ловлять рибу. Настає очікуваний ранок. Команда «Нормарк-2» вже майже вдвічі за кількістю риби переганяє найближчих переслідувачів. Швидко спливає час. І ось о півдні сигнал ракети ставить крапку на змагальній частині кубку «Fish Time». Суддівська колегія швидко підбиває підсумки турніру і настає час оголошення результатів. Кожна з команд отримує на згадку подарунки від організаторів. Команда «Інтерни» Дніпропетровськ у складі Івана Піндича та Дмитра Пелиха нагороджується від компанії «Аквашторм» окремим подарунком – надувним човном «Шторм» за найкращий результат останніх годин змагань. А на п'єдестал пошани по черзі піднімаються переможці кубку «Fish Time» з фідеру. Бронзу вибороли донецькі фідерісти з команди «Fish Dream» Володимир Лисовський та Руслан Рижиков, які отримали призові медалі, кубок за третє місце та грошовий приз від організаторів. Срібло теж у донеччан, команда «Вегас» у складі Михайла Гордієнка та Олександра Удовіченка. А ось кубок переможця залишився таки на Дніпропетровщині. Відмінно виступили спортсмени Богдан Сорока та Олександр Таранов, які представляли команду «Нормарк-2». За добу вони упіймали 46 рибин загальною вагою понад 95 кілограмів. Після церемонії нагородження ми поцікавилися у переможців кубку «Fish Time» їх враженням від турніру. Впечатлення отличне, водойом великолепний, много риби. Є крупна, але поймати її не вдалося, на жаль. Сам режим марафона интересен, 24 часа без остановки, включая ночь.
то есть постоянный контроль за снастями. Довольно-таки трудно, учитывая то, что целые сутки, но на таком водоеме с количеством таким крупной рыбы это очень даже правильно, потому что за более малый период времени трудно ее стянуть, выкормить, соответственно, поймать. Организация была на высшем уровне, судьи очень оперативно взвешивали рыбу, очень осторожно с ней обращались. Вот. Надеюсь, этот турнир станет постоянным, возможно, даже международным. Сподобалась боротьба спортсменів та хід кубку і організаторам фіштайму 2011. Довго подискли водоем, благодаря вот неоднократному призеру України мирових соревнований по карповой ловле был избран именно этот водоем, потому что здесь хватает хороших экземпляров. Я думаю, что все участники довольны. Я думаю, что мы дальше будем развивать соревнования. Планируем их делать традиционно ежегодными. Правила будем, по желанию, конечно, участников, будем собирать максимум информации, что, как они хотят видеть этот план соревнований, этот формат соревнований, можно так сказать. Наша задача, нашей компании в том, что мы хотим это сделать традицией. Ось так вдало і цікаво відбувся перший у Придніпров'ї Кубок Фіштайм 2011. А учасники пообіцяли обов'язково прийняти участь у наступному турнірі.